Коли маєш захоплення у житті, ти щаслива людина. Музика, книги, фото, рибалка, комп'ютерні ігри чи громадська активність. Головне, що ти щасливий від того, що робиш. Як вважаєте, що любили робити наші прадіди? Сотню років тому люди, крім танців і співів, захоплювалися ще хіба влаштуванням побуту. Недарма говорю про це. Невеличка глиняна хата моїх прарідних досі збережена, доглянута, вигріта і виплакана, як подяка і пам'ять. Але скільки зруйновано, розвалено, знищено і покинуто. Не заслужили вони, ці хатки, бути загубленими, попри усі сучасні новинки. Хата – місце, де лише рідні люди, де є підтримка і завжди справжнє людське тепло. Кожна хата має свою історію і своє життя. Відновити його ми, на жаль, не маємо змоги, та не загубити – наш обов'язок. Галицька хата глиняна, вапном помащена, ще й соломою накрита. В старовину будинки будували за зараз дуже популярною каркасною, екологічною каркасною системою. Ставили каркас з дерева, між цей каркас з'єднували між собою різноманітними планками, укріплювали, щоб сам каркас міг сам по собі стояти, і потім цю каркасну основу вже могли або заповняти стіну, наприклад, плетеним тином, плотиком, і потім з одної з другої сторони заповнювати стіну глиною або різноманітними такими глинястими і з половою валиками, або могли відразу туди той каркас заповнювати цеглою. Цеглу колись так само робили, глина плюс там полова, всякі висівки. Відповідно, та хата була екологічно чистою, вона тримала тепло через те, що дерево і глина не є настільки теплопровідні, як сучасні будівельні матеріали. Хата дихала, їй ще для того, щоб захиститися від шкідників і плюс для краси, могли малювати білим вапном, загалом вапном, тому що вапно захищає від шкідників, спалює їх. Плюс зверху накривали або дощаною драницею, гонтом, або накривали різноманітними видами соломи. Вже хто багатший, хто бідніший, то вже таке, хто що міг, тим і накривав. Могли накривати очеретом, якщо його було достатньо багато, бо очерет дуже добре стоїть, витримує воду. Відповідно, в такій хаті було досить комфортно жити, особливо, якщо ще й підлога є дерев'яна. Відповідно, якщо хата гарно зроблена, якщо добре зроблена підлога, якщо все одне до одного припасоване, ті хати дуже довго служили, в тому числі, якщо всередині жити, дим витравлює різноманітну комашню, дерево не псується, або інші старіє настільки швидко, як просто в природних умовах. А ще якщо білити, глиною обмазувати, воно менш сприйнятливе до води, до гниття. І такі хати стояли дуже довго. Ясна річ, якщо не жити, не підтримувати таку хату, то ті хати будуть з часом валитися. Будувати, а вірніше ставити хату у нас на Галичині – справа відповідальна і затяжна у часі. Наші прарідні уважно підбирали місце, оглядали рослинність довкола майбутнього подвір'я, радили зі старожилами, а ті, згідно з усіма місцевими звичаями і забобонами, робили висновок – тут чи не тут ставити хату. В радянські часи це за будівництвом будинків вже був контроль зверху. Відповідно, навіть якщо люди хотіли будуватися, як їм хочеться, вони все одно мусили триматися певного цього плану, потім могли їх прийти оштрафувати чи просто не робити клопоті. Відповідно, люди, звичайно, якось викручувалися, наприклад, не можна було робити двохповерховий будинок, вони робили напівпідвальне приміщення, яке вважалося погребом, але воно могло бути і напівжитловим, або там робили кухню, якісь склади, ну, але це таке щось. Або робили щось подібне до мансарди, типу горище, але
воно не було заплановано, не було житловим, воно не мало стелі як такої повністю будованої. Це вже починався типу як дах. Давніші будинки будувалися з дотриманням дуже багатьох приписів, які часто були не приписами як від влади, як були просто народною традицією. Людина перш ніж збудувати будинок, мусила, щоб те місце відповідало певним народним повір'ям. Вона там є звичай засівати зерно на кутах будинку, якщо воно там добре проросте, можна будувати. Дивитися, чи там ростуть дерева, не ростуть. Якщо дерево крутиться, там не можна будувати будинок. Якщо дерево пряме, можна будувати будинок. Якщо там рослини якось не так ростуть, не можна, якщо там крути землю риють. Ну, дуже багато повір'їв було, де можна, а де не можна. Ні, ну, більшість тих повір'їв, вони мають практичне значення через те, що може бути не такий ґрунт, може бути якесь всередині під ґрунтом, може бути якась западена пустота, відповідно, воно все впливає на рослини, які живуть зверху. Також вихід підземних вод може бути дуже близько, вода пролягати в якийсь момент, і будинок може просто або зсередини затопити, або він може завалитися. Люди в давнину то все на практиці пізнавали, вони це знали, хоча з часом воно передавалося так, що нащадки могли не знати, чому не можна. І просто воно було як забобон. А якісь там більш знаючі люди знали, що, от, наприклад, дерево не так крутиться, значить там всередині може бути якась пустка в землі. Ну, я так для прикладу. Або там ростуть ті чи інші рослини, самі по собі ростуть, значить дуже вологий ґрунт, близько вода, ну, відповідно, хата буде швидко руйнуватися через ту вологість. В хаті ніколи не буде сухо. А люди хотіли і хочуть жити якомога більш зручніше, комфортніше, відповідно, вибирали місце під будівництво, дотримуючись всяких таких практичних повір'їв. І тому часто бувало навіть так, що хати один до одного дуже близько розташовані, тому що от є якась ділянка землі, де зручно будувати і варто будувати хату, а навколо нема. А є сусіди, і вони шукали якогось виходу. Бувало так, що хата будувалася там в одному кінці обійстя, в іншому. Зазвичай люди намагалися будувати хати десь повище, через те, що в давнину було більше дощів, був вологіший клімат, і особливо, якщо це на берегах річок, навіть маленька річка могла досить сильно розлятися навесні. Могла бути повінь або просто довго стояти вода. Відповідно, нікому не хотілося ходити в хаті по воді. Люди намагалися підняти хату якомога вище, якщо є змога. Звичайно, що якщо це була хата бідняків, бідняки колись не перебирали, де будувати, де їм випало з клаптик землі, вони могли, ну, чи мусили вже стерпіти. Але, звичайно, все одно намагалися побудувати чим повище, так, щоб там вода не було, і плюс знайти вигідне місце. Чи ніколи не помічали, що глиняні хати 19-20 століття схожі одна на одну? Близнюками можна їх називати, адже план хижі і розміщення кімнат у хатках селян було одинаковим. Багаті ставили собі все те ж, лише кімнат більше, а відповідно і хата довша. Хата, вона була довша, ніж ширша, вона була витягнута по довжині, відповідно ділилася на кілька кімнат. Могло бути від одної кімнати і коридорчика, сіней, до кількох кімнат. Зазвичай, якщо, наприклад, собі уявити мандрівку по такій хаті, уявімо трохи ліпшу хату, яка мала, наприклад, веранду або ганок. Ну, веранда – це закрита частина перед сіньми. А ганок – це і відкрита частина, яка має, наприклад, наддачу. Так що в випадку дощу можна було вийти на той ганок, посидіти, постояти, подивитися, як падає дощ, там, гроза, вітер, ну, хто що любить. Попити чай зрештою, там, або якусь настоянку, щоб зігрітися. А відповідно, ганок – відкрита частина. І от ми, наприклад, заходимо в ту хату, ми щотку минаємо ганок, проходимо двері, ми попадаємо в сіни. Сіни тягнулися в давнину через простір всієї кімнати, тобто хати. Тобто стіни починалися, і тильною стороною сіней
була і стіна тої хати. Стіней напроти головного входу міг бути вихід на подвір'я, внутрішнє або вихід на город, або вихід в садок, або, якщо інакше галицька назва, городець. Молу його, звичайно, не буде. В дуже давні часи в сінях стояло відкрите вогнище або грубка. Відповідно, сіни могли виконувати форму, ну, скажімо так, частково виконувати роль кухні, але тільки частково. Це ще пов'язано навіть з тим, що в давні часи цей простір хати, особливо якщо вона була однокімнатна, він ділився власне на дві таких частинки. Це є кімната житлова і кімната господарська. Оце сіни виконували цю роль кімнати господарської, коли саме в цій кімнаті варилося їсти, могло собі щось підігрітися, зберігався якийсь реманент, а в тій кімнаті житловій люди спали, в тому числі перегородка була для того, щоб дим не заходив, або якщо заходив, то не настільки сильно, щоб не задувало, не продувало, тобто могли там спочатку напустити теплого повітря, а потім закрити двері, воно поступово охолоджувалося. Хата житлова і хлів зазвичай один коло одного стояли перпендикулярно, один до одного. Часто могли бути і закриті двори, тобто могла бути огорожа, заходиш через ту огорожу всередину і там бачиш хату, паралельно до неї, перпендикулярно до неї перемикає хлів, господарське якісь приміщення, майстерня. А попри решту плоту, яка є незабудованою, могли зберігати, як і могли зробити, наприклад, навіс, якийсь дах, дашок, могли зберігати реманент господарський, ставити на рубані дрова, так, щоб запастися на цілий холодний період. В принципі, колись такі хати, закриті хати закритого типу, будували або на хуторах, де було багато двірів, могли чужинці якісь ходити, або багаті люди. І до недавнього часу таке зберігалося передусім в горах. Коли хати так стоять поряд, то дуже добре видно між ними різницю, тому що більш сучасні хати, вони менш-більш квадратні в плані, вони мають інакше розташування кімнат, часто сіни не настільки виражені, а зроблені за, як вузький коридор, як і в багатьох квартирах у багатоповерхівках. Тоді, як колись, намагалися робити так, щоб сіни — це власне те, що відповідає англійському слову «hall». Це був такий невеличкий зал, в який людина заходить, вона там може передітися, перезутися, вона там може лишити якісь речі. Сіни були досить широкими, тому що там це була, скажімо так, друга кімната, чи там чи перша для того, що хто входить. Там, повторюся, було багато реманенту, а багато якихось речей таких, яких просто не тримали в житловій кімнаті. Подвір'я галичан, тин, городець і хлівець. Великий і пишний садок, глибока криниця і чистенька водиця. Лавка довкола хати і діток багато. З удосконаленням то вже стояла, наприклад, грубка. І ту грубку-піч переносили у житлову кімнату. Якщо сім'я невелика або небагата, або на перспективу, то могли швидко будувати власні сіни плюс одна кімната. Зазвичай вона розташовувалася по праву сторону від сіней. Коли в неї зайти, то вхід був прямо коло входу власне, в сіни. По праву сторону були лавиці розташовані. Над лавицями могли бути якісь полички з чимось, могло й не бути. По ліву сторону зазвичай стояли полички, там трималося начиння кухонне. І далі в куті кімнати, ближній лівий кут кімнати до входу, була грубка. Далі за грубкою, по діагоналі від входу, стояло ліжко. Грубка могла бути і також так зроблена, що на ній можна було спати. То вже хто як робив, хто як вмів робити. І, відповідно, лавиці тягнулися як попри стінку, та що справа від входу, так і
попри ту стінку, яка навпроти входу. І коло лавиць стояв стіл. Це така, скажімо так, типова кімната. Над тими лавицями, навпроти входу, в тому куті, що навпроти входу, то могли стояти, скажімо так, як колись називали богове, було покуття, там тримали ікони, або за фольклорними записами колись могли стояти якісь статуетки давніх богів. З часом, коли сім'я збільшувалася, або якщо Газда хотів будувати одразу велику хату, то подібна кімната будувалася і по ліву сторону від стіни. Якщо родина була невелика або кімната, або не дуже багата, то по ліву сторону від стіни входу не було, але далі продовження будинку міг бути невеликий хліб. А що маємо сьогодні? Їдеш селами і серце болить, коли стара хатина занепала. А таких багато – пустих, розібраних, розбитих і занедбаних. Наприклад, в селах коло Скалата, Новосілка, Полупанівка, Старий Скалат, там є дуже багато хатів стародавніх, як 19 століття, швидше за все, чи злам 19-20-го, які зараз руйнуються. Приміщення, наприклад, старого клубу у Полупанівці, кілька хат коло того приміщення, по них видно, що вони колись були, вони були великі, на ті часи вони були великі, мали кілька кімнат, дуже гарні хати були. До сих пір збереглися двері із різьбою, то все там стоїть, гниє, западається. Ну, відповідно, попри дорогу дуже багато таких хатів. Ті села, якби в тих селах би не було стільки руйнації, то можна було б, скажімо так, деякі гранчики зробити музей під відкритим небом. Ну, але частина з тих хатів вже відновленню не підлягає. Вони просто руйнуються, і тільки по загальних образах можна побачити, що там колись було. Подібна ситуація і в селах коло Теребовлі. Тим більше, що і коло Скалата, і коло Тереповлі, і коло Бережан, там є такі дуже горбиста місцевість. Вона дуже миловидна, красива, ліси, поля, воно все одне одного доповнює. І відповідно в таких селах не тільки можна було щось цікаве побачити, можна і відпочивати, там є ставки коло того. А якщо зробити відповідну інфраструктуру і хоча б зараз такі хати зберегти, то можна було б розвивати зелений туризм, але кому то треба? От подібна ситуація коло Теребовлі, коли старі хати просто пропадають. Сучасний світ аж ніяк не псує людей. Не він шкоду робить, а виховання. Коли має молодь повагу до предків, то живе у тій столітній хаті, дбає, дарма, що інтернет провели чи дорогу машину поруч припаркували. Зате шанують і поважають, як пам'ять. Найперше з вражень це було село Нараю, коло Бережан. Я їхав польовою дорогою з лісу і потрапив на скупчення хатів, прямо скупчення хатів, які виглядали як 19 століття, і так вони були доглянуті. Типові хати 19 століття, вони були доглянуті. Плотики, брами, фіртки мальовані, хати обмазані білим вапном, тільки більшість з них вже були під шифером, ясна річ, в 20 столітті перекрили. Обороги коло хатів були покриті десь драницею, десь шифером, тобто вони були дуже, в досить гарному стані, обжиті, просто по-господарськи доглянуті. Старі хати не пропадають, але будучи обжиті сучасними людьми, вони отримують купу добудов, прибудов, перебудов вже більш сучасного плану, і воно так некрасиво виглядає. Якщо ще стара хата доглянута, і нехай там на ній стоїть супутникова тарілка, то ясна річ, гаразд, типу хата, є технологія, від якої не втічеш. Хочеш мати телебачення, чи щоб тобі навіть тягнув цей інтернет супутниковий, ставиш тарілку, де б ти її не поставив. Чи на слуп, чи коло хати, на хату чіпити легше. Тому що навіть кабелі тягнути, то все коштує гроші. Але є купа прибудов, які можна було б зробити зовсім в іншому місці.
побудувати окреме приміщення і нащо до тої старенької хати, яка ще так стоїть, і добудовувати там якихось 2 квадратних метри якоїсь щопи. Ну, але, називається, з ким тут говорити, якщо людина знає своє, вона собі зробить. І ми знаємо, як в нас і в Тернополі, і в Львові до історичних пам'яток добудовуються і прибудовуються різні хвостики. То що говорити вже по селах, по тих хатах, що вони становлять якусь культурну історичну цінність, але як такими пам'ятками не є, тому що вони для нас поки що ще надто знайомі, надто типові. А років так через, може, 30, 20, 50 будуть люди собі задумуватися, будуть наново відбудовувати як музеї те, що втратили. Тому що людей так чи інакше, людей завжди починає мучити, особливо з віком, ностальгія. І тому і замки відбудовують, тому старі будинки відбудовують, тому що в тому числі навіть щоб показати свою вдревненість і вкоріненість в тому чи іншому краї. Тільки завойовник намагається все зруйнувати. І мені жаль, що частина наших людей, які навіть мають тут предків в багатьох колінах, поводяться на цій землі як завойовники. Особливо, нехай руйнуючи, вони не будують. Сучасне українське село нас не дивує, бо паркани високі, як міські, будинки розмальовані і кількаповерхові. На подвір'ях тут бруківочка, хіба що замість фонтанів – криниці. Але багато із сіл Тернопільщини і досі виглядають так, ніби йдеш поважними вуличками у 19 столітті. Та нині вони вже не такі граційні, доглянуті, автентичні і дійсно галицькі. Тож будьмо тими, кого болить не лише доля України, а й пам'ять про те, що створили, над чим працювали наші предки. Робімо так, щоб наш край продовжував історію особливої, колоритної Галичини.